Сьогодні відзначали кращих працівників Вінниччини різних галузей діяльності. Їм вручили статуетки та іменні дипломи. Є чим пишатися і нашому телеканалу, адже саме наша Ростислава Зарубінська визнана журналістом року. Хто ще отримав почесне звання, знає Ірина Дідух. З Тиврова до Вінниці отримувати свою нагороду приїхала Світлана Робакідзе. Матір 9 дітей визнали людину року в номінації «Жінка». У Світлани трійко своїх та шестеро усиновлених. Дітворі від року до 17. Це нагорода, мабуть, моїм дітям, швидше всього, тому що в мене їх 9. І я їм повезу, і хай вони знають, що вони в мене самі найкращі, самі. Я ще в 10 років хотіла собі таку сім'ю. Я їй казала, що в мене буде 10 і 40 внуків. А журналістом року стала наша Ростислава Зарубінська. На телебаченні вона 18 літ. Емоцій не приховувала. Я хочу подякувати і присвятити цю нагороду людині, яка була наставником професії журналіста. Це Тетяна Костянтинівна Гречинська. Вона, до речі, була наставником небагатьох вінницьких журналістів, які відбулися в професії. Вона говорила про те, що журналіст завжди повинен бути особистістю, він завжди повинен займати чітку громадянську позицію. Я її коли запитала: Тетяна Костянтинівна, а що потрібно робити для того, щоб твій матеріал, твій сюжет був завжди цікавий? Вона говорила, його треба робити таким чином, він останній на твоєму житті. На Вінниччині за досягнення в економічній, соціальній, науковій та громадсько-політичній діяльності цьогоріч відзнаки отримали більше 100 людей. Напередодні Дня Незалежності хотів би щиро подякувати всім, вам, сидячим в залі, вашій особі, всім вінничанам, жителям Вінницької області за щоденний радий труд на благо вітчизни, на благо України. Відтепер імена цих людей з'являться на дошці пошани області. Їхні фотографії прикрашатимуть її до наступного року. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».